Тут был блокпост, вот это сейчас же ребята все поубирали. Тут стояли вот эти машины, зетки, вот эти Нивы разбитые, вот то, что там стоят сбоку при въезде. И вот как прозвали все вот эту дорогу нашу «Дорога смерти». Там просто была как бы загвоздка в чем? В том, что стоял БТР, и оторванная башня была, и нам приходилось на скорости вот так от его между ними проезжать. Вот эти базы отдыха, если вот видно, видишь, цветные, вот они оттуда нас видели. Вот если ты едешь, нас видно тут. Стреляй с чего хочешь. Это, кстати, мой дом. До сих пор не полатал, тоже еще там крышу надо поправить. Все так, нікого не було. Тут саме організувалися люди, зробили свою, скажімо так, тероборону, ходили, дивилися, щоб не було мародерства. І так люди самоорганізовано якось отак от жили. І не було ніякої інформації, що, як. Потім прийшли вже росіяни і тут вже сказали, вже тероборону нам не треба, ми тут самі тепер будемо все контролювати і так далі. Всі почали якби менше двигатися. Почали там вже потім пізніше казати, щоб була пов'язка оця біла, що типу мирний, щоб його було видно. Деякі люди принципіально цього не робили. Люди почали розуміти, що треба хто-то виїжджати, а виїжджати куди виїжджати, все було заблокировано, ніхто не розумів нічого. А потім, коли 2 чи 4 мая прийшли наші, і вони нічого тут такого не робили, вони просто зайшли в село і почали їх виганяти. Зав'язався там вверху бой, пострадали одразу там двохетажки, стовби поламали. Не було ніякого напряження, електричества не було, все почалося отак от йти перебої зовсім. І їх погнали сюди. Вони потікали всі, і на слідуючий день, не на слідуючий, через день десь, почалися обстріли вже по Салтову. І тоді вже люди вже розуміли, що треба просто відсюди тікати. І ми приїхали, і я поїхав на п'ятиэтажки, почав шукати людей, там люди в підвалах ховалися, і люди почали проситися виїжджати. Першим ділом я забрав жінок з дітьми, а потім вже остальні люди. І ми приїхали на другий день, і нас вже там стояло чоловік 300-400. Коротше, ми за ці 3 неділі, які ми вивозили, мабуть, там, я не знаю, около порядка там 1500 чоловік вивезли. Моє волонтерство почалося з того, що ми сюди приїхали, привезли гуманітарної допомоги, одну машину, і нас перший день сюди не пустили. Ми поїхали в Харків, там переночували, на наступний день ми приїхали, нас з боєм, що ми як волонтери пропустили нас сюди. Ми приїхали, тут вже були наші Збройні Сили України. І я ж так заїхав, якби непонятно, куди що можна. І зупиняємося, у хлопців спрашуємо, куди нам можна. Нам можна туди приїхати, сюди. Вони кажуть, хлопці, ви на своїй території їздіть як хочете. А ми ж давай одразу раз їздить. Оцей хлопець, він майже не виїжджав. Жили. Почали розказують, отам прильот, отам то. Я говорю, ти що, говорю, тут бігаєш, ти що, кажу? Побіга розказує, де тут, що тут, як тут. Що у нас? Я не бачив. А все, он уже не будет бегать, 2 дня гулял. Держи чай. Ми знаходимося в Старому Салтові. У нас тут на поселку, де ми проживаємо, де тут зараз відновилося електричество,
У нас є тут хаб наш Слобода.ua. Ми роздаємо гуманітарну допомогу, продуктові набори, ми роздаємо, там, як привозять там, речі всякі теплі, там, дитячий одяг, жіночий, чоловічий. По можливості, що є, ми цим якби, ділимося, там, даємо там, по 2-3 речі, щоб могли всі хоч потроху взяти. Тут у нас можна прийти, отримати чашку кави, чая, підключитися до Старлінга, якщо тут будуть перебої, які там до цього моменту, поки не було тут світла, тут були, не було майже зв'язку. Тобто тут люди могли прийти, включити інтернет, підключитися, подзвонити рідним там за кордон або ще щось, подивитися просто елементарно на новини, які у нас тут відбуваються в Харкові, в Україні і так далі. І можу показати, як у нас тут, що у нас тут є, що можна тут отримати. Тут у нас відбувається роздача гуманітарки, тут дівчата приходять і починається там роздача, фіксація там, даних, хто, номер телефону, де хто проживає. У нас тут є тут таке містечко, де можна зробити ксерокопію. Ну і взагалі тут поки що можна прийти, тут отримати, трошки погрітися на крайній випадок. Тут у нас знаходяться тут речі, гігієна, всякі памперси, медикаменти. Оскільки ми знаходимося в медцентрі, то ми співпрацюємо з медперсоналом, і ті волонтери, які приїжджають, там, привозять нам ліки, ми їм даємо, а вони потім роздають тим, кому потрібно. Ось тут, виходить, як почалась тоді тут переправа працювати, хлопці тут почали лодку, просто притягнули лодку і почали людей переправляти. Зараз оцей зробили паромчик, але тут почався голольот, почали робити хоч щось, щоб можна було його спокійно спуститися вниз. Нам дали човен з тої сторони, коли я казав, що нужна ще одна лодка, щоб займатися переправою. Ця лодка, там вміщається дуже багато людей. І продуктів дуже багато, до 2 тонн, да? Бач, там же ж село, і з тої сторони люди приїжджають, дуже передачки роблять, хто ліки передає. Зараз навіть зробили, що автобус з тої сторони під'їжджає сюди, і цей автобус сюди. Люди пересідають і їдуть, хто на Харків їде, а хто назад передачки робить. І отак у нас сообщення. Я виріс тут, іменно наверху, на цій частині села. Перший день у мене як почався? Ми проснулися, як і вся Україна проснулася від вибухів. І ми розуміли, що якщо почнеться війна, нам просто треба сідати, виїжджати, тому що малі діти, мала дитина в мене. У нас були вже частково приготовлені речі на всяк випадок, щоб просто можна було швидко виїхати. Ми встали, зібралися і поїхали. Ми знайшли прихисток у місцевій церкві, вона знаходиться в Верховині. Вася, пастир тої церкви, ми там проживали, теж там допомагали той громаді, тобто ми там блокпости обустраювали, адміністрації допомагали там. І я сидів і думав, що я так буду тут сидіти, чим мені займатися, я себе не мог просто знайти, що робити. І в мене там наші волонтери і з різних церков, ті, хто займалися волонтерством, спрашують, що, як діла. І почали підключатися люди самі, я їх не шукав, вони просто самі мене шукали. І ми сюди почали привозити допомогу. Те, що касається Старого Салтова. Ми приїжджаємо, допустимо, і спрашуємо, що потрібно. Вони кажуть, від серця, ще щось. Ми там приїжджали з 2-3 ящика медикаментів, і те, що ми знаходили, ми їм давали. Більш всього потрібно це зимній одяг і гігієна. Мила, шампунь, бритви, такі елементарні речі, якими ми пользуємося кожен день. Поки ми займаємося ось такою допомогою, перше, що у нас зараз стоїть, це пережити зиму, максимально допомогти теплими речами, якимись буржуйками, якими можна обігріти приміщення або ще щось, там можуть бути якісь дучики теплі, тобто таке будемо шукати. І буде пункт обогріву. У нас є пункт обогріву внизу, ГО «Добрі дії» займаються цим, і у нас буде тут наверху наш. Ми будемо працювати і надалі. Я казав і Чугуївській адміністрації, що ми будемо
всіх трясти за горло, щоб наше село розцвіло. І ми хочемо, щоб воно не просто розцвіло, а розцвіло ще краще, чим було. Воно і так було доволі таке, приємне. Хто приїжджав, бачив це село, вони знають, що це можна було приїхати, тут випити кави, сходити на річку, там, приїхати на відпочинок, на дачі чи ще що. Тут дуже багато людей, які знають, що таке Старий Салтів. І ми хочемо, щоб тут була така, знаєте, як яскрава прилинка, куди хотілося приїхати і тут бути.